Україна посідає четверту сходинку у рейтингу європейських країн, де успішно реалізується програма «Бюджет участі». Чималий внесок зробили у Кам'янське, кажуть експерти. Завдяки активному впровадженню програми місто обрали для співпраці з Радою Європи. Рада Європи підтримує розвиття демократії, значить, на Україні. І от в рамках цього співпраці вони підтримують виконання проєкту «І тут в місті». Чинниками для визначення майбутніх партнерів Ради Європи слугували вже наявні успіхи у реалізації програми «Бюджет участі» та бажання міста і його керманичів співпрацювати. Основний критерій – це готовність, досвід, який вже є, і готовність міста, і бачення міста, як можна вдосконалювати демократію і будувати довіру на місцевому рівні. Кам'янське показало, що вона йде по цій дорозі, має досвід і має бажання продовжувати цей шлях. Зокрема, залучення молоді до цього процесу – вже такий наступний крок. Бюджет участі – програма, завдяки якій кам'янчани розробляють і втілюють власні проекти за бюджетні кошти. Цього року кількість учасників програми зросла в шестеро, а її фінансування збільшили майже до 4 мільйонів гривень. Активно займаємося бюджетом участі з 2017 року. Якщо проаналізувати ці проекти, які подавались, то саме молодими людьми подавалось приблизно на рівні 25%. У нас в місті є созданный коммунальный заклад, центр молодежных инициатив, то есть мы также часто встречаемся с молодежью, молодежным парламентом, то есть нам есть с кем, скажем так, работать и через кого активно продвигать вот это все направление. На зустрічі міська влада Кам'янського і європейські експерти обговорили механізми більш активного залучення молоді до громадських ініціатив. Серед іншого – це впровадження сучасних практик та обмін досвідом з європейськими країнами. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».